Стали відомі подробиці моторошного інциденту в Броварах 26 квітня ввечері, де голова райдержадміністрації Володимир Майбоженко в нетверезому стані влетів у натовп людей. За інформацією ТСН, чоловік збив 4 людей на пішохідному переході. Попередньо постраждала дитина та 3 дорослих. Усі потерпілі у важкому стані. Тест на алкоголь у Володимира Майбоженка у 10 разів вищий за допустиму норму. Згодом голову Броварської РВА Майбоженка затримали на місці. Про це повідомляє поліція Київської області. Попередньо відомо, що він проїхав на червоний сигнал світлофора. У Київській ОВА зазначили, що Майбоженка буде негайно звільнено.